Уявіть собі сталінський режим і шестирічну дівчинку з Донецьку, яка вперше почула українську мову. Почула і почула, скажете ви, сказала, напевно, фуй, і побігла далі говорити на своїм рідній ґрецькому язикі. Проте не в випадку цієї української письменниці Емми Андієвської. Звичайно, я поняття не мала, що таке українська мова, бо я розмовляла тільки російською мовою. Ще маленькою дівчинкою Емма Андієвська була настільки свідомою, що зачувши українську мову вперше під Києвом у Вишгороді від сусіда, вона більше ніколи не спілкувалася російською. Бо їй настільки сподобалося, як звучить рідна, тобто дитина це розуміла. Мова, що вона ніколи не поверталися до тієї сусідської. В принципі, в цьому є сенс. Звичайно, все не було так чудово, тому що коли її мама про це дізналася, то вона була не в захваті. Тільки мужицький язик, не сміть, на коліні. Ах, так, на коліні. Ха. Я тільки розмовляла українською. Що то за скандали були? Не питайте. Все своє життя вона творить виключно українською мовою. Така в неї принципова позиція. Я сподіваюся, що приклад Емми Андієвської стане невеличкою мотивацією для тих, хто ще не вирішив переходити чи ні на українську мову. Відповідь, я думаю, ви знаєте самі.